Лідія Дмитрашко щороку вакцинується від грипу. Проте цієї осені не встигла. Але ж, каже, чула, цьогоріч епідемія грипу може бути у лютому. Тож таки вирішила поберегтися і вирушила за вакциною. Вакцина від грипу у вас є? Ні. А якось її можна замовити? Лідія рушає до іншої аптеки. Вакцина від грипу у вас є? На жаль, нема. Можна замовити, будь ласка. О, а через скільки вона буде? А треба зателефонувати по цьому номеру. Телефонуємо. Проте і там відповідь невтішна. Ні, на жаль, зараз і інфувака нема, і вакцинліпа теж нема. Так, Лідія обходила та обдзвонила майже всі мережі аптек у Дніпрі. Усе безрезультатно. З вакциною у місті великі проблеми. Взагалі, я так розумію, це проблема по Україні, тому що зараз у жодній аптеці Дніпра вакцина від грипу недоступна, її не можна замовити. Вакцини від грипу немає і в амбулаторіях, прокоментували у прес-службі міськради. Щороку у епідсезон на Дніпропетровщині грипом та вірусними інфекціями хворіють до 600 тисяч людей, говорить лікарка-епідеміолог Олена Кузьменко. Проте, каже, цьогоріч ці цифри менші через коронавірусний карантин. Ми не ісключаємо рост заболіваності в февралі місяці. Буде рост? Да, він буде. І це буде ще залежати, наприклад, який буде вірус циркулювати. Зараз грипа, зараз, по даним Центру громадського здоров'я, превалірує вірус пандемічний, там H3N2. Тому так само виділяється вірус грипа Б. Тому від того, який буде циркулювати вірус, буде залежати ситуація. Пік захворюваності грипом у лютому може ускладнити ситуацію із коронавірусом. Саме цього побоюються в Мінохорони здоров'я. Тим паче, що в Україні в епідсезон 2020 року грипом та ГРВІ перехворіли на 10% більше українців, ніж у 2019-му. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».